на вас чекає знайомство з братами Андрієм і Артемом. Хлопці дуже дружні, обидва з чудовими характерами, люблять футбол і комп'ютерні ігри. Один за одного хлопчики стоять горою, але в їх житті не вистачає добрих, спокійних, люблячих дорослих, поруч з якими Андрійко і Артем почували б себе захищеними, потрібними і улюбленими дітлахами. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про велике і світле свято Воскресіння Господнього, світле свято Пасхи, людяне, милосердне і родинне. Як кого зовут і скільки вам лет? Мене Андрій. Так. Мене Артем. Так. І Андрію, і Артему у нас лет? 8. 8. 8. Круто, клас. Вже такі великі мальчишки. А що люблять робити великі мальчишки в місті і по віддільності? Я люблю грати в футбол. Так. Я люблю грати на комп'ютері і футбол. Ага, ясно. Так, а у тебе як з комп'ютером діла? Нормально. Нормально. Тоже, да, тоже умеешь. А какие игры, допустим, компьютерные у вас самые любимые? Дота. Дота. Counter-Strike. А вот первая игра, это она о чем? Что там делать нужно? Там можно магию включать. Там есть игроки человек. Еще за нас. Да. Всякая команда. Да. То есть каждый из вас может набрать себе команду, да, отряд. Да? Да. Да, там все по пять игроков. И потом что нужно сделать? Победить в чем? В игре победить их трон. Ага, да. Понятно. Захватить трон и стать самому правителем, правильно? Да. Да. А какая самая лучшая команда для вас двоих? Вот мне почему-то кажется, что самая лучшая команда – это вы вдвоем, два брата. Да, я тоже так думаю. Вы тоже так думаете? Отлично, значит, я не ошиблась. А я знаю, что вы еще стихи знаете, причем каждый какие-то свои увлечения, да, какое-то свое стихотворение. Можете мне рассказать? Да. Выйди, выйди, солнечко, на дедове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на бабині діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Круто, так это ж целая песня уже получилась, так? А давай свой. Сейчас. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче ружа, плаче слива, ти пиріщий застудився, соловейка застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай з медом. Ух ти, лечиться, да, щоб бути здоровеньким і щоб голос не пропав. А ну-ка, от давайте поговоримо немножко о будущем. Вам нравиться какая-то професія? Да. Да. Міліціонером бути. Так. Футболістом. Футболістом, отлично. Ти будеш спортсменом, ти будеш міліціонером, поліцейським, да, зараз поліцейські. Так, а от для чого ж ти хочеш стати поліцейським? Щоб не забирали всякі грабителі вещи, не крали нічого. Так, правильно. А смотри, вот каждый же, даже обычный человек, вот будешь ты спортсменом знаменитым, так? Но все равно, что можешь людям помогать, правда же? Не только играть в футбол и приносить своей команде победу. А как ты думаешь, если обычный человек, да, вот ты вот будучи уже спортсменом, будешь идти на улице или ехать в машине и увидишь, что что-то такое вот кого-то обижает, поможешь? Да. Так. А еще пока не вырос, если будут кого-то обижать, поможешь? Да. Так. А вдвоем? Вы справедливые вообще дети? Да. Да? Помогаете своим друзьям? Да. Как вы считаете, что для каждого человека самое главное в его жизни? Жить. Так. Мирным быть. Угу. Мириться. Какой должен быть человек для того, чтобы он был счастливым? Хороший, добрый. Хороший, добрый. Не бить. Вы вообще люди мирные? Да. Да? Вы постоять за справедливость можете? Да. Да. Thank you.
шановні друзі, наша програма, програма «Шукаю батьків» знов у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні ми поговоримо про світле свято Пасхи. Ми знаходимося напередодні цього свята. Як підготуватися, як почувати себе комфортно разом зі своїми дітьми під час святкування? І що потрібно зробити, запам'ятати і, можливо, згадати перед тим, як починати святкувати це світле величне свято? Світлана Миколаївна, я вітаю вас з прийдешнім святом, тому що зараз дійсно йдуть такі передсвяткові дні. Всі готуються, всі замислюються над тим, з чим ми підходимо до цього величного свята, найбільшого свята для багатьох віруючих людей, віруючих українців. Що потрібно робити батькам і дітям напередодні свята, під час святкування, для того, щоб дійсно кожна Пасха кожного року запам'яталася тим світлим, тією добротою, дійсно, яка і людяністю, яка вкладена в це свято? Я думаю, що ми повинні в своїх сім'ях, перш за все, пам'ятати про це, що це світле свято, світлі дні наступають. І ми до них готуємося, як надзвичайно і традиційно в сім'ях. Ми прибираємо, ми готуємо смачні страви. Можливо, ми не печемо паски, так уже у нас склалося, що більшість людей не печуть, а купляють. Але не всі можуть. Не всі можуть, не всі вміють, немає можливості, часу немає. Але справа в тому, що як би ми не готувалися святкувати, в цьому повинні приймати участь і наші діти. Якщо ми навіть і хотіли б щось, якесь завдання раніше дати дітям, вони чогось не виконували, то я думаю, якщо батьки скористаються такою можливістю відсвяткувати в добрі, в чистоті і в злагоді, я думаю, що вони дітей повинні залучати і до прибирання в себе вдома, можливо, до висадження квітів, прибирати свій якийсь там город, який є, можливо, вдома, діляночки свої, клумби, які маленькі є. Нехай діти готуються, можливо, знайдуть якісь висловлювання про Пасху, нехай почитають в тому ж інтернеті про таке світле свято, достатньо багато інформації. Нехай прочитають в тому ж інтернеті, яким вони користують, прочитають, як себе правильно вести, що повинно бути в ці свята. Саме свято, саме освячування пасок, я думаю, це відбувається, як правило, ми знаємо, вночі або зранку, дуже зранку, і дорослі йдуть святити паски. Я думаю, що якщо вони візьмуть з собою і дітей, то це не завадить, нічого тут поганого немає. Я думаю, що діти повинні бачити не тільки себе, а бачити і оточуючих навколо себе. Це свято взагалі свято добра, коли ми повинні щось добре, хороше віддати іншим людям. Я думаю, якщо діти залишать свою пасочку в тій ж церкві, або залишать ті ж крашанки, залишать в церкві, і батьки пояснять, для чого це залишається, для кого і куди в подальшому йде оці приношення, які в церкві залишаються. Я думаю, що дітям це буде дуже, по-перше, цікаво, по-друге, вони будуть розуміти, що все-таки вони зробили велике добро. І якщо вони роблять добро самі, то до них воно повернеться, повернеться вдвічі більше. І більше того, я хочу сказати, що нехай батьки в ці свята дозволяють дітям і з друзями зустрічатися. І не просто зустрітися, а можливо навіть ту ж крашенку подарувати своєму другові. Можливо, то, якщо батьки купляють пасочки, нехай куплять малесенькі пасочки, вони не дуже дорого коштують, не треба їх багато, але там одну, дві, три пасочки купити, запропонувати своїй дитині, привітати свого друга, або привітати когось іншого, коли вони знають, що є там товариш в класі, на вулиці, в під'їзді живе поруч, але достаток менше в сім'ї. Я думаю, якщо діти привітають таких хлопчиків, дівчаток, а можливо і просто дорослу людину привітають із святом, я думаю, це принесе тільки користь. І ні в якому разі у дітей не виникне бажання когось образити в цей день.
таким чином буде й добро. Що обов'язково батьки повинні розповідати про це свято, щоб це не складалося тільки з того, що ми підемо посвятимо паски або ж яйця, або ж якусь їжу, так, і будемо потім її їсти, ну і все, і святкувати. Обов'язково потрібно розповідати, тому що кожна доросла людина, вона знає, до чого це свято, так, що вкладається в це свято. Це людяність, це відродження душі передусім, а не тільки тіла після посту, наприклад. І от про піст. Багато постує людей дорослих, так, є сім'ї, діти постують. Так, і діти. Як зробити так, щоб, ну, дійсно, з дітьми там є правила окремі, так, про пост, тому що їм дозволяється їсти трошки більше, тому що це дитина, це організм, який росте. Як залучати так, щоб це не було такого, що ой, мені чогось не дозволяють, а навпаки, дитина вона розуміла, до чого вона йде, так? Якщо діти, ну, по-перше, перш ніж дотримуватися посту, треба прийти сповідатися в церкві, там є цілі такі, ну, певні правила, які треба виконати. Я думаю, що діти, якщо діти приймають участь в самому, ну, прийому їжі, скажімо так, і якщо батьки дотримуються, то треба обов'язково дітям пояснити, чому це так відбувається, навіщо це треба. І обов'язково, я думаю, що не завадить, обов'язково піти в ті дні, які, ну, перед постом відбуваються, і ті служби, які відбуваються в церкві, я думаю, що батькам не завадить взяти дитину з собою. Можливо, це, по-перше, поговорити, можливо, якщо є така необхідність, там є і сповідання, процедура сповідання йде, там і причащання йде дітей, там дуже багато правил церкви. Більше того, те, що дітям запропонувати поєднати традиційне виховання з нетрадиційним в тому плані, що нехай дитина почитає в інтернеті, запропонуйте їй, вона користується інтернетом, нехай дитина про все це прочитає в інтернеті, а потім батьки розкажуть і залучать дитину до тих традицій, які існують в кожній сім'ї. Тому що навіть традиція приготування їжі, завершується піст, потім йде приготування уже якихось блюд на Пасху, на саму, як це все готується, як люди роблять, це теж у кожного своє. В одних сім'ях одні блюда готують, в інших сім'ях інші блюда. Є традиція, коли люди пішли, посвятили паски, прийшли, розговілися, а потім кожен там іде в гості, займається своїми справами. У інших сім'ях є, зовсім по-іншому будується день. У всякому разі дитина повинна весь час приймати участь в цих тих планах, які плануються на пасхальні дні. Більше того, все, що робиться, треба обов'язково пояснювати. А якщо є сімейна традиція, обов'язково розповісти про неї. Тоді я думаю, що, по-перше, збережеться сім'я, збережуться ті народні традиції, які у нас є, і діти будуть пишатися тим, що вони все-таки прийняли участь в такому великому святі. Воно не прийшло для дорослих, скажімо так, а що воно прийшло і для дітей. Я бажаю, щоб дійсно у кожній сім'ї панувала завжди радість. Радість від спілкування один з одним, радість від того, що нас з вами оточують наші близькі, вони здорові. Вони щасливі. Тоді щасливі будемо і ми. І я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.